На 15 березня погоджено дев'ять гуманітарних коридорів. Про це заявила віцепрем'єрка Ірина Верещук. Донецька область з міста Бердянськ до міста Маріуполя виїде гуманітарний вантаж, який довезе десятки тонн води, медикаментів, продуктів, які дуже потрібні у Маріуполі. Натомість на зворотньому шляху він забере жінок, дітей і всіх хто потребує з Маріуполя до Запоріжжя. Сумська область з міста Суми, Тростянець, Лебедин, Шостка, Конотоп до міста Полтава, Харківська область села Оскол. Київська область, сіл Богданівка і Нова Богданівка в місто Бровари, села Бобрик в місто Бровари. Ми знаємо про величезну проблему в Іванкові і працюємо над тим маршрутом. І я щиро сподіваюся, що вже завтра нам вдасться відкрити такий гуманітарний коридор.